Радіо НВ. Новий вечір на Радіо НВ. Дмитро Тузов. Наш ефір триває. З нами сьогодні в студії Євгенія Закревська, адвокатка родин Героїв Небесної Сотні. Пані Євгенія, вітаю вас Добре. в студії. В мікрофон краще вас так ліпше буде чути. Нагадаю, що цими днями роковини відзначаються роковини тих подій, які відбувалися 5 років тому, вже 6 років 6 років тому, так? а в 2014-му досить коротко так згадаємо з вами хронологію: 18 лютого 2014 року ще називають цей день кривавим вівторком. Тоді. А, ну, відбулася, я б сказав, ви знаєте, початок такого великого пекла. Все, що відбувалося на Майдані, воно і до того моменту вже було зрозуміло, що мирно все це не закінчиться. От 18 лютого вже було багато крові, а це, це вже були зіткнення і бійня в Маріїнському парку. Тоді я офіційні цифри зараз подаю: 23 людини було вбито. 509 зазнали тілесних ушкоджень. Я так думаю, що насправді тих, хто зазнали ушкоджень, було значно більше, тому що багато людей просто не зверталися до лікарень за медичною допомогою. А це відбувалося 18 лютого, а вже 20 лютого на Майдані і на вулиці Інститутській ну, відбулися розстріли, розстріли людей. Євгенія Закревська, я вам нагадаю, ви очевидно це пам'ятаєте. Навіть оголошувала голодування, а з тим, щоб Верховна Рада прийняла правки до закону про державне бюро розслідувань, аби слідчі прокурори генпрокуратури, які вели справи Майдану, були переведені до державного бюро розслідування і таким чином, могли продовжити свою роботу. Пані Євгенія, яка ситуація тепер? Зазначені правки були прийняті. З великим зволіканням підписані, і частина слідчих і прокурорів, які ще лишилися на той момент, і не втратили мотивацію і віри в те, що дійсно вони зможуть в ДБР розслідувати продовжити розслідувати справу Майдану, перейшли туди. Їх було набагато менше, ніж ну, потрібно. І, але частково дійсно кістяк цих слідчих тепер продовжує. Почне продовжує, намагається продовжити а, розслідування. Проте повноцінно а, розслідування ще не а, поновилося, тому що справи всі не передані, але тим не менше частково а, працюють ті слідчі, і а, якби вони не перейшли, то зараз б в нас все не було б взагалі нічого. Але ну, станом на зараз щось щось відбувається. І то мене от це щось ми спробуємо проаналізувати. У мене останні є цифри. Спеціальний слідчий підрозділ Державного бюро з розслідування злочинів, вчинених на Майдані в 2013-2014 роках, прийняв 42 кримінальних провадження від Офісу Генерального прокурора. 42 кримінальних провадження. Як це оцінити з точки зору всього масиву, який існує, це, це я так розумію, що небагато, тому що загалом в справі понад 6,5 тисяч томів. Справах. А, да. Справа в тому, що адвокатів потерпілих було на початку ще восени включено в комісію, яка мала підготувати справи і перевірити інвентаризаційну комісію по по справах Майдану, перед тим як їх передавати в ДБР. Проте жодної справи нам, як адвокатам, не надали, і жодного засідання ефективного, на якому б можна було, б, власне, щось щось дійсно перевірити, подивитись і значити і сказати, що саме відбувається, нам з нами не було проведено. Тому надати якусь інформацію про те, що саме це за справи передані, я не можу наразі, тому що я безпосередньо направляла до ДБР. Запит і офіційний запит, і в, і в безпосередньо в розмові ми запитували надати потерпілим перелік слідчих а по епізодах, а, які власне. По всіх подіях Майдану, які конкретно сформовані групи по кожному епізоду для того, щоб виявити взагалі, чи всі хоча б епізоди покриті, а чи це зроблено із знанням справи чи формально, тому що була інформація, що там, наприклад, різні справи, але по одному епізоду розкидані по різним слідчим. Ну, тобто це питання до потерпілих наразі не дійшло. Тобто в нас немає інформації щодо покриття повністю всіх. Справ слідчими, ми знаємо, що по певних епізодах не проводить, ну не закріплено е, ще жодних слідчих. І е, е, ну, сподіваємось, що можливо там, найближчим часом це буде зроблено. Ну, от от єдноз... відповіді немає на, на станом зараз. Зрозуміло, але ж гідно законодавства, ви як адвокати, маєте бути допущені до розгляду цих справ. Я, я питання так... не до розгляду. Зараз питання досудового розслідування. ДБР це не розгляд судовий, це досудове розслідування. І, звісно, що адвокати, адвокати можуть знайомитись з матеріалом справи, приймати участь у слідчих діях, ініціювати слідчі дії і так далі. Але питання в тому, що от всі ці вся ця залученість потерпілих в слідство, яка була. Там до передачі справи в до того, як прокуратура втратила функції слідства, вона не поновилася. Тобто, от та активність, яка в нас була там долучення доказів, долучення там к питання про проведення певних слідчих дій, проведення слідчих експериментів, участь в цьому, ініціювання якихось якихось необхідних слідчих дій. А цього станом на зараз не відбувається, тому що невідомо з ким це робити, кому власне це писати. Все, що ми можемо робити, ми робимо виключно поки що через генеральну прокуратуру, через процесуальних керівників. А е, безпосередньо зі слідчими ну, одиничні випадки є там, де ну, там де дійсно відбувається взаємодія. Але е, от, такого масштабного залучення наразі немає, на жаль. У нас от, ви знаєте, яка ситуація? Знаєте, точно знаєте. Шість років вже минуло з часу злочинів, і фактично як виглядає е, стандартна розмова даруйте, та, е, стосовно розкриття цих злочинів? А на якій стадії розслідування? Ну загалом все повільно рухається. Ну чекайте, на... давайте так. На е, стадії розслідування розкриття е, майже всі злочини розкрите. Розкриття це пред'явлення підозр. майже по всіх епізодах, окрім е, 22 січня, тобто це перші три три вбитих е, на Грушевського. Е, Підозри є. А тобто, розкриття відбулося. Далі іде розслідування, збирання доказів, якщо це можливо, якщо підозрювані перебувають на території України, передача справи до суду. Якщо це неможливо, то це оголошення їх у розшук і фактично а це, е, слідство станом ну, на е, теперішній, е, теперішнє Moment. законодавство. Mm, законодавство. Да, е, е, Ну, більше фактично нічого не може зробити. От, тобто, а частина справ, які передані до суду, от в цьому, на цьому моменті в нас наразі відбуваються найбільше пробуксовки. Тобто, від моменту передачі обвинувального акту до початку розгляду проходять роки, а коли розгляд починається, то він іде настільки повільно, що шансів там у найбільших справах шансів завершити, ну, принаймні, не знаю, Цим складом суду в, в приживих потерпілих, приживих адвокатах ну дуже дуже мізорні і такі е, ефемерні. Більшості справ, а, а збирання доказів і досі триває? А, так, збирання доказів триває, е, і е, частина розслідувань е, на тобто, част, частина справ, які знаходяться на етапі досудового розслідування. А да, там відбувається власне збирання доказів, е, фіксація цих доказів слідчими діями. Має відбуватися проведення слідчих експериментів, але воно не відбувається станом на зараз. І вже третій місяць вони не відбуваються. І це ну, така моя більна справді. І там допити свідків, огляди відео, синхронізації відео і так далі. І так далі. А є що збирати, якщо говорити про докази? Дивіться, докази це покази. Матеріал, тобто це експертиза, речові докази і документи. Експертизи дуже велика кількість ще не завершена, не всі опитані. Відео відноситься до документів, тобто, так, є що збирати. Якщо ви маєте на увазі під доказами виключно речові докази, ну, то це вже одиничні випадки, там, де це не те, що збирати, да, це там, де. Якимось, не знаю, дивом, хтось ще щось не доніс, або. І таке трапляється, так? Так, і таке трапляється, і ну, буває таке. А чому не відбуваються слідчі експерименти? Для мене це загадка. Ну, не відбуваються. Тобто, заплановані слідчі експерименти не відбуваються. І це триває вже впродовж трьох місяців. Так, так? це триває три тобто, місяці. Раніше процес жвавіше йшов. Ну, Він йшов. Я б не можу сказати, що він був прямо супер жвавий, але він, ну, він йшов. А зараз от, певними етапами взагалі нічого не відбувається. А Те, що відбувалося раніше, так, спеціальний департамент Генеральної прокуратури, який очолював Сергій Горбатюк, та, от, наскільки ви, ви оціните, наскільки ефективно він діяв? А... В різні, різні періоди часу по різному, тобто, в залежності від кількості ресурсів, маю на увазі, людей. Але, в принципі, з моменту, коли було створено управління спецрозслідувань, потім це був департамент спецрозслідувань, справи, які туди потрапляли, вони оживали, скажімо так. Да? Тобто ми. Велика кількість справ, які знаходились в прокуратурі міста Києва, в різних відділках поліції чи тоді ще міліції. Коли нам вдавалося їх передати, зібрати, забрати в управління спецрозслідувань, більша їх частина починала рухатись, там починали придивлятись підозри. Частково справи там передавалися до суду. Наскільки це було е, е, ефективно, е, ну це було ефективніше, ніж будь-де будь, будь е, в будь-якому іншому підрозділі е, ситуація зі справами майдану. Тобто, е, коли справа там Вербицького колоценка е, перебувала в е, міліції, тобто, в це навіть було е, е, головне слідче управління. Вона там просто лежала мертвим грузом, да, після, того, після того, як передано було перших двох обвинувальних акти щодо перших двох підозрюваних до суду. От. А там було втрачено купа речових доказів, купа відео, купа, ну, тобто там навіть зараз кримінальне провадження з цього приводу. От це те, що було в іншому, це те, що було зі справою Майдану, важливою справою Майдану в е, міліції, потім поліції. Да. Коли її забрали до управління спецрозслідувань, там. Підняли ці матеріали, там зібрали все, там додаткові докази, э, пред'явили підозру э, Волкову, наприклад. Тобто, стоящому там э, особі, тітуш, ну, так звана тітушка, да, який, якому інкриміновано організацію викрадення. І там з'явилися там підозрювані яким заочно пред'явлено підозру і так далі. от а, ну, от Ну Такі моменти їх насправді досить багато. Тобто, це справи Автомайдану, це справи е, щодо нападу беркутівців на е, вулиці Щорса і, кріпус, і е, в, в кріпосному провулку. Оце саме те, що сталося саме 18 лютого, так? Е, ні, це сталося в січні, е, а 18 лютого це справи. Е, Якщо ми говоримо вони на такі дві великі групи, це проти правоохоронців, це день 18 лютого і ніч штурму з 18 на 19, і це справи проти тітушок, Тобто це теж напади тітушок вранці 18 лютого, і вночі з 18 на 19 на перетині вулиці Володимирської і Великої Житомирської. Тобто по справах. Беркутівців, правоохоронців, це не лише Беркутівці, є дуже великі справи проти Харківського керівника Харківського Беркуту, керівника Львівського Беркуту. Вони тривалий час, вже там 16-го року, там декілька років там не розглядалися, потім почали розглядатися. І от зараз там в Святошинському суді. в Дарницькому суді дуже повільно, дуже повільно відбувається їх розгляд. -гляд. Справа проти Гриняка рік майже вже зачитується обвинувальний акт. По Нагадайте її... Гриняк, це... Гриняк це був на той період заступник управління громадської безпеки МВС, І... а потім він був заступником. Керівником громадської безпеки в Нацгвардії вже зараз, після, після тих подій. От. І станом на зараз так і не почалася, не почався розгляд справи по суті по ньому. Тобто, да, ми вже от рік. Зачитимо винувальна акт про те, що і чому гальмується, і якою є нова інформація у справах майдану. Ми будемо говорити далі після випуску новин. Я лише нагадаю, що з нами сьогодні в студії Євгенія Закревська, адвокатка родин героїв Небесної Сотні. Слухаємо новини. Новий вечір на радіо НВ. Новий вечір в ефірі. Я Дмитро Тузов. Наша гостя сьогодні Євгенія Закревська, адвокатка родин героїв Небесної Сотні. Пані Євгенія, ми з вами згадали про діяльність департаменту спецрозслідувань генеральної прокуратури, коли він існував. Сергій Горбатюк. От він тут на вашому місці сидів. і він говорив, розповідав про те, що вилучалися справи. Важливі справи, особливо за часів генпрокурорства Юрія Луценка, він називав тоді те, що знаєте, те, що дуже резонансне. Ну, наприклад, справи, пов'язані із втікачами там, Клименком, а там йшлося про а, нібито відшкодування ПДВ на суму 3 мільярди 200 мільйонів гривень. Справа Злочевського там справи вишок Бойка, а справа, справа Лукаш. А це те, що стосується. Справ там оточення Віктора Януковича. та А чи було втручання, подібне втручання у слідство в справах Майдану? А так. Було зміна підслідності у справах по розстрілам перед Хмельницьким СБУ 19 лютого. І тобто забрали справу у департамент спецрозслідувань, передали. В військовій прокуратурі я категорично не, можу, ну, категорично не можу сказати, що це пішло у справі на користь, тому що початок розслідування цієї справи якраз і цим займалася військова прокуратура тоді місцева, і вони втратили докази, вони втратили. Частину інформації, і речові, і речові докази, в тому числі, я маю на увазі кулю. І логіки після того, як, і виключно коли нам вдалося передати цю справу до департаменту спецрозслідувань, там пішов рух, ну, знову, як я говорила в інших, в інших прикладах, і було пред'явлено підозру спочатку. Одному із е, альфівців і готували там підозру до е, керівнику власне СБУ е, Віктору Крайтеру. І от е, в цей період якраз змінили під підслідність цієї справи, передали е, і змінили групу і, і потім це не одночасно відбулося змінили ще групу прокурорів, от і передали е, цю справу знову військовій прокуратурі. А, і саме вони продавали її до суду, от, розділивши при цьому ці справи чомусь. А, і це, скажімо так, я би сказала, що ем, втратили ми через це знову десь півроку розгляду, тому що знову такі ці справи об'єднують зараз. От, от, Понеділок е, об'єднали ці дві справи вже на етапі судового розгляду. ДБ... Тому, ДБР вже отримала ці справи? Це не ДБР, це вже справа, яка е, в, була передана до суду. До суду. Да. Але питання в тому, що е, все, що зробила військова прокуратура, фактично е, затримала розгляд справи і передачу справи і е, змінила, пом'якшила обвинувачення. Е, і е, знову ж таки Ну, зволікала з розглядом, да? тобто вони там не з'являлися на декілька поспіль судових засідань. От, тобто, ну зараз змінила, змінилася група прокурорів. Я це все ще військова прокуратура, але, прокуратура, але я сподіваюся, що зараз це буде якось жвавіше. Тобто, зараз в Хмельницькому розглядаються, має початися розгляд цих двох обвинувальних актів вже разом, тому що за... Ну, за клопотанням усіх фактично це було ця справа була об'єднана хоч на етапі ще до судового розгляду я неодноразово подавала клопотання про їх об'єднання тому що роз'єднати ці два ці дві справи було абсолютно нелогічно це можливо той епізод який трагікомічно звучить а коли загубили кулю, про що ви згадали? А куля була вилучена із тіла пораненої людини. Yeah, Та yeah. і коли загубили кулю, то сказали прокурори, сказали: а ви якщо можете, то принесіть іншу кулю. Я, я чув цю історію, я не знаю, підтвердите ви її чи ні. Але... Цього я не чула, але це насправді дуже жахливо, тому що це один із головних доказів, який прив'язує до конкретного стволу одиниці зброї, яка закріплена за конкретною людиною. У нас взагалі є відповідальність за. За втрату доказів, в тому числі речових доказів, ну дійсно, що це протидія е, слідству, але е, фактично е, не було ніяких адекватних результатів службового розслідування і кримінального провадження, оскільки мені відомо, там не було порушено. А от у епізоді, коли я говорила щодо втрати доказів по справі Вербицького Луценка, там якраз зараз розслідується кримінальне провадження по цих повторті доказів. Тут треба сказати, що йдеться про, про вивезення за межі міста і тортури пана Вербицького, який загинув. В результаті цих тортур його вбили. А і йдеться про пана Луценка, це Ігор Луценка, який вижив. А він зараз є народним народним вже не є. Та він був восьмому скликанні Верховної Ради в батьківщині народним депутатом. І все ж таки, знаєте, от, ніби на підтвердження ваших слів про те, що докази й досі продовжують збирати. Ось я бачу останню інформацію. Вона дотована сьогоднішнім числом, 18 лютого, про те, що правоохоронці затримали колишнього офіцера спецпідрозділу ОМЕ. Омега, якого підозрюють в розстрілах мітингувальників під час подій Майдану в Києві, екс-бійця Омеги, я цитую зараз, затримали в понеділок. Це вчора слідчі відділу зі справ Майдану ДБР під керівництвом офісу генпрокурора за сприяння СБУ, колишнього офіцера, підозрюють одразу за кількома статтями перевищення влади службових повноважень, яке супроводжувалося застосуванням зброї та тяжкими наслідками, закінченому замаху на умисне вбивство і на вмисному вбивстві. І, можливо, вам щось відомо по, по ну, цьому я епізоду. Просто хочу сказати, що е, я розповідала, що не, дуже велика кількість експертиз, в тому числі балістичних експертиз, не було завершено і не завершено станом на зараз. Оце результати експертизи. Тому що е, ну, прив'язати. Е, е, Пораненого або вбитого із одиниці конкретної зброї і конкретною людиною за якою це зброю закріплено, а це може балістична експертиза без неї. такі таке обвинувачення було б неможливим. І це означає, я, що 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 якась експертиза завершилась. Є результати цієї, експертизи, які дозволили встановити, а хто конкретно стріляв і прив'язати ну, я так розумію, пораненого і вбитого до, до конкретної особи. Ну це поки що підозра там далі, далі так, зрозуміло так. Буде ну, але щоб ви розуміли, чому процес? так так довго, да тому що от без результатів цієї експертизи, а вони ще ще ну дуже велика кількість ще не проведено, не завершено. І це найбільш вузьке місце, я б сказала, у розслідуванні. Але що цікаво, що не всі підозрювані виїхали за межі України, так і от, ну, от зараз а він же ж не був підозрюваним. Не був, але ж він розумів, що його може торкнутися. Ця справа ну це означає, що може бути насправді набагато більше людей, і ніхто вони не знають, чи їхні кулі десь були вилучені, чи вони були ідентифіковані, чи є можливість прив'язати власне їх до конкретних вбивств. Але частину беркітівців таки, ну я так по-простому кажу, відпустили чи в процесі обміну звільнили, так? А і йдеться про те, що з під варти випустили Олега Янішевського, Сергія Зінченка та Павла Броськіна. А от що цікаво, що. Тамтура і Тамтури там і Марінченка. І от власне кажучи, що Тамтура і Марінченко повернулися назад там, в Україну. Що це Для означає? мене було було набагато більш дивним, що вони взагалі виїхали, тому що в них не. Не було запобіжного заходу в вигляді тримання під вартою. Тобто, навіть сказати, що їх було обмінено там, чи звільнено, це, це неправда, тому що вони і так були на волі. І насправді, це, як на мене, якраз говорило про те, що цей обмін і це так зване взаємне звільнення, воно не було про щось. Гуманітарне під час війни направлено на там подолання конфлікту і, і і так далі. А навпаки, тобто, це була був акт з боку Російської Федерації, направлений виключно на те, щоб не отримати вирок, запобігти отриманню вироку в найбіль, ну, одній ну, з найголовніших справ оста, останнього часу. Да? Тобто оцінці правовій оцінці подій майдану. І я думаю, що це були абсолютно навмисні дії, які е, намагалися перешкодити дуже важливу дуже важливому для і державотворення, і суспільного е, консенсусу е, вироку. А що означає, що двоє беркутівців повернулися? Вони хочуть оскаржувати загалом весь процес, так і. Вони насправді вони повернулися, вони продовжують бути в стані е, підсудних, тобто їх процесуальний статус від того, що вони е, виїхали і повернулися, не змінився. Це підсудні в цій справі. Питання в тому, що у нас ще немає трьох інших підсудних, і яким чином розглядати справу? А за відсутності інших підсудних, при тому, що в нас зараз не донедосконале ну, ем, е, законодавство про заочне засудження і ем, отримання вироку в такій справі без е, змін до нього, е, або Взагалі неможливий, ну дивлячись, як суд на на це буде дивитись, або ставить під сумнів, потім цей вирок, і ввели, з великою вірогідністю він може бути там оскаржений, або поставлений під сумнів у європейських інституціях. Тому тут от, потрібно вирішити це питання і незважаючи на те, що трьох вже немає в Україні, завершити цей процес, тому що це дуже важливо отримати. Оцінку правову оцінку подіям і а, зафіксувати встановлену істину, а без трьох беркутів, це які вже перебувають в Російській Федерації, завершити процес можливо, Я, я ж говорю, якщо а, удосконалити заочну процедуру засудження. Це, буде це, це, це так, як от заочний суд над Януковичем відбувався, так? Приблизно так, але питання в тому, що е, змінилося, що навіть так, як він відбувався тоді, зараз це зробити неможливо. Але і, і до того процесу насправді є питання. Тобто, краще зробити так, щоб не було цих питань, які поставлять під сумнів потім легітимність цього вироку. Так, мені доводилося чути цю тезу. Так, а, європейське законодавство загалом припускає заочне а, засудження? А, припускає, якщо при цьому немає дискримінації. А, Що мається кого? на увазі? А, ну, якщо ми не спеціально створюємо законодавство для притягнення конкретних осіб, а якщо там, воно не обмежено а, там часом чи колом осіб і так далі А тобто, під Януковича вносилися ну, під зміни Януковичам до законодавства? Питання, ну не під Януковича, звісно, вони вносилися, але е, ну, певні маніпуляції з цього приводу можливі станом на зараз і з боку я... захисту. Ви маємо з боку та, захисту, так і вони, звісно, відбувалися і відбуваються. і Я думаю, що вони будуть використовувати далі цю тезу і е, для того, щоб дискредитувати цей вирок, оскаржити його і так далі. Ну зараз е, до речі, зараз відбувається апеляційне оскарження цього вироку, тому. Він станом зараз ще не вступив в силу. На жаль, ми продовжимо розмову. Євгенія Закревська з нами сьогодні в студії. Адвокатка родин героїв Небесної Сотні. Мене звати Дмитро Тузов. Послухаємо новини і дізнаємося про події, які відбуваються в країні в ці хвилини. Новий вечір на радіо НВ Євгенія Закрейвська з нами в студії. Адвокатка родин героїв Небесної Сотні. Та й ми згадуємо не лише події, які відбувалися 18 лютого, і зрозуміло, що впродовж наступних кількох тижнів в Києві на Майдані в 2014 році так. А і те, що відбувається зараз, як відбувається розслідування справи Майдана, і, і намагаємося, знаєте, якісь такі крихти останньої інформації зібрати. От до мене, для мене було дуже важливим наступне повідомлення, яке сьогодні пролунало. що Слідчі ДБР ну, інформували про роботу, та. І повідомили, що за останній місяць скеровано до суду провадження щодо вбивства журналіста та активіста Євромайдану Василя Сергієнка. Можливо, ви щось знаєте про цю справу. Я лише дуже коротко нагадаю нашим слухачам, що це вбивство сталося вже після активних подій на Майдані. Це сталося 4 квітня 2014 року. Коли невідомі проникли у двір будинку в місті корсунь Шевченківський, де жив Василь Сергієнко, і е, е, почали його вбивати, я скажу так, на очах е, його мами, потім, потім вкинули в машину і вивезли в ліс. І е, по гарячих слідах тоді треба сказати, що дуже, дуже е, активно спрацювали оточення друзі Василя Сергієнка, які власними силами одразу знайшли тіло. Одразу знайшли знаряддя вбивства і допомогли затримати правоохоронцям, допомогли затримати виконавців. А, і далі, очевидно, мова повинна йти про, про замовників, мені так здається. Як ви вважаєте, на, наскільки це реально? На жаль, замовників досі не затримано і досі замовника, і досі не пред'явлено йому підозру. Тобто всі ниточки розслідування сходились, ну, по-перше, організатор після, після того, як було затримано виконавців, за версією слідства було також затримано організатора цього злочину, якому інкриміновано власну організацію викрадення і вбивства Мельника. от і це керівник охорони нардепа тодішнього Бобова Геннадія від партії регіону а, народний да. депутат, і його ще в тих місцях він в тих місцях mm -hmm. називають. А, таким крупним землевласником, так, так а насправді затримали виконавців на іншому злочині, який пізніше був відбувся. А, ну, фактично, це такий більш типовий для а, цієї місцевості злочин. Спроба тиску на а, не такого контрольованого фермера, да? а саме а, підпал, намагання підпалити його а, техніку. Такі залякування, це, от, це, більше, це більше розповсюджено в тих місцях. От, і власне це та сама група виконавців робила. І саме тоді вже змогли зафіксувати і групу, як вони користувалися власне телефоном. І так далі, так далі. Маєте на увазі. Виконавці у мене далі. Виконавці, так. Потім я розповіла про те, що було також. Знову ж таки, після того, як забрали справу у місцевої прокуратури і е, змогли передати її до е, управління спецрозслідувань, і е, ну, не тільки там насправді дуже велику роль зіграла якраз е, департамент карного розшуку е, Міністерства внутрішніх справ, позитивну роль. Е, от, і, тоді змогли власне затримати другу ще ще другу партію виконавців і організатора. А що стосується Геннадія Бобова, то в сімнадцятому році було подання від генерального прокурора на зняття з нього депутатської недоторканності, але в іншому Проваджені, а саме інкримінувалося подання завідомо недостовірної інформації в декларації і ухилення від сплати податків. Але сам дав, сам забрав. Да? Луценко сам самостійно відізвав тоді своє клопотання, пояснивши це, що тим, що Бобов, начебто, сплатив. Суму недоїмки до бюджету. Да, до бюджету да. А Але між іншим потім... дуже, дуже подібна ситуація із компаніями Злочевського. Але питання в тому, що він потім відсудив ці гроші, це перше. А по-друге, це взагалі не компетенція вже генерального прокурора і звільняти від кримінальної відповідальності в такій ситуації може лише суд. А це перше. А друге, що нічого не змінилося в ситуації з поданням недостовірної декларації. І наразі зараз, якщо не помиляюся, нещодавно набув такі. Це розслідування підняло, і от треба подивитися, здається, здається, з цього приводу були якісь слідчі дії. Чи процесуальні дії, от саме в цій справі Зрозуміло. А От стосовно останньої інформації, що справу скеровано до суду, а, на на лаві впливаю. на лаві підсудних опиняться виконавці виключно це знову такі виконавці, яким додатково інкриміновано ну і додатково кваліфіковано їхні дії. Справа в тому, що це не ДБР ну формально ДБР передало до суду, але фактично справа було розслідувано ще до. Передачі в ДБР, і е, зволікання, тобто були пов'язані, це, це то, там, процедурні були моменти. От, е, так, це знову ж таки виконавця, це не вищий рівень, і це не замовник, на жаль. Е, і справа в тому, що е, це провадження зараз в Городищінському е, суді Черкаської області, воно там, е, ну, це просто е, е, знущання над потерпілими. Насправді тому, що Справи призначають засідання. Призначаються так рідко для того, щоб фактично просто продовжувати кожен раз запобіжний, а продовжувати чи не продовжувати. Да, у нас фактично під вартою лишився лише один виконавець вбив... вбивства за версією слідства Воронков. От а всі інші вони вже під домашнім арештом, взагалі там під заставою так і далі, так далі. Можливо, якось вже і не в Україні ні? Ну, сподіваюсь, що в Україні там є один із. Тих, кому також інкримінується заочно переявлене підозру, він не в Україні. От ну, сподіваюся, що можливо якось колись і до, і, і до них дійде, дійде власне, дійдуть власне руки. Але питання, найголовніше питання в тому, що от власне замовник, на мою думку, продовжує вчинювати вчиняти вплив і на суд, і на. Не дай Боже на прокуратуру, і взагалі ну він впливає дуже серйозно на хід справи в регіоні. І насправді в мене і в потерпіли вже давно надія на те, що в Черкаському в Черкаській області взагалі лишилися судді і суди, які можуть щось незалежно від Бобова вирішити. Не лишилося насправді. Тому надії на те, що там навіть щодо виконавців дійде до логічного завершення справи, нас також немає. А от підозрюваний в замовленні. А це його статус? Немає. офіційна. На жаль, підозр... я ж, я хочу підозра була, я ж говорила, виключно абсолютно в іншій справі. Це така була ідея Луценка, як Аль-Капоне. Да? Ну, як на мене, воно трошечки. Геть не відповідає цілі і завданням кримінального процесу, от, і ну, не може при... при привести до чогось, до логічного завершення справ. От, тому на..., е, підозри у замовленні вбивства ні в кому не пред'явлено. І е, Бобов не є підозрюваним у цій справі. От. Ну от ми констатували, що в цій гучній справі немає підозрюваних в замовленні цього вбивства. Ви назвали багато інстанцій інституцій державних, починаючи з колишньої міліції, потім національної поліції. Ви називали а, військову прокуратуру, а ви називали прокуратуру Черкаської області, де все це дуже сильно гальмувалося. От за вашими спостереженнями, які у вас міркування? А чому представники правоохоронної структури? Гальмували розслідування, можливо, і зараз гальмують. А, адже на Майдані також загинула й певна кількість тих, кого називають правоохоронцями, там чи бійців спецпідрозділів. Як, як вважаєте? Не зовсім ну, що ну, тобто, там. ну, Тобто вони були б зацікавлені так, щоб провести, провести розслідування і а, показати результати. Я вже не кажу про. А, там про, про політиків, яким ну було би, це потрібно просто зробити, тому що вони говорили, що, що всі, хто причетні до, до вбивства людей, мають понести покарання. Дивіться, справа в тому, що розслідування вбивств правоохоронців і, взагалі, злочинів проти правоохоронців, наскільки мені. Зрозуміло, якщо ми виходимо от з рівної ситуації щодо протестувальників, щодо правоохоронців, то ем, розслідування е, злочинів проти протестувальників не було б можливе без е, дуже активної. Залучення самих потерпілих громадянського суспільства, свідків, журналістів і так далі. Тобто доля от цих активних дій в успішності розслідування і в можливості встановлення перебігу подій, причетних до тих подій, пред'явлення підозри і так далі, вона ну, її дуже важко переоцінити. Тобто, не було б активної позиції потерпілих не було б нічого. Взагалі не було б нічого. І аналогічно, якщо ми приміряємо те саме на а, а, ситуацію з правоохоронцями, ну я думаю, що там така сама ситуація. І відсутня якась взаємодія із а, потерпілими. Чому я можу це говорити? А, виключно із того, що Відбувається в судовому процесі, відбувалося в судовому процесі по вбивствах на вулиці Інститутській, тому що правоохоронців, в тому числі постраждалих під ну, під час подій, залучали як свідків захисту захисники беркутівців, і ми могли чути власне, їхні покази. Які б мали бути власне ними дані е, і в справах там, де вони потерпілі. Але ми бачимо ситуацію, що, наприклад, там вони е, не знають навіть, чи є в них статус потерпілих, чи вони чи не, не пам'ятають, чи давали вони ці покази, розповідають якусь інформацію, е, і абсолютно е, ну якось байдуже, чи ну так ставляться до того, там чи чи надали вони кулю, да, чи надали вони е, які слідчі їх допитували. Ну тобто, очевидно, що от. Е, того завзяття, яке власне було з боку потерпілих, і яке виключно, на мою думку, а призвело до того до можливості розслідування, з боку правоохоронців і їхнього захисту не було. І якщо чесно, то в мене було відчуття, що а, і захисту як такого в них не було. Тому що а, навіть там, де в них є адвокати, ці адвокати, вони фактично, ну, по суб'єктивному відчуттю, вони а, ці, зацікавлені в цих а, м, потерпілих, ли, виключно там як свідках. Для своїх підзахисних, так? тобто там, там, де, там, де перетинаються захисники обвинувачених і представники потерпілих А, І безпосередньо нікого, хто був зацікавлений в, тому в розслідуванні і в захисті безпосередньо правоохоронців, ну, мене я не спостерігала. Але це дивно. Та, от Віктора Януковича на цьому заочному процесі захист так. Завзято захищав, мені б здавалося Можливо, я помиляюсь, можливо, ви як, як адвокат. Да, завзято. завзято. Абсолютно завзято. Завзя... А яким зараз є інтерес суспільства? Те, що ви говорили, що, що, що ентузіазм, щоб розслідувати, так, був дуже високим. А зараз, зараз, під час судових процесів, що, що ви спостерігаєте? Ну, Насправді по-різному. Тобто, коли відбувається щось, що Привертаю увагу, то різко збільшується кількість людей, які проходять судові засідання. А які, там, там останні, останні засідання грудня, там перші перші засідання в січні. А Привернуло увагу дуже багатьох людей, да? тобто, коли ми там думаємо, що щось має відбутися. Але і на мою, на превеликий жаль, дуже велика кількість цікавої інформації, як на мене, показів, в тому числі правоохоронців, інформація, яка виходить від правоохорон... виходила від правоохоронців як свідків. Її не Ну, її мало хто чув, і мало журналістів її, власне, аналізували, співставляли і так далі. А це дуже цікаво співставляти, тому що ми там ну, один із таких цікавих моментів, коли розповідає свідок. А він думає, ну він, в принципі, має бути потерпілий від від ä, правоохоронець про те, що в нього прилетіла граната, обернута скотчем з якимось гвістками і, і так далі. Що він від неї отримав поранення, і він говорить, що його кинули, ä, що цю ä, гранату кинули протестувальники. Але коли він розповідає про місце і час, де це відбулося, то стає очевидним, що ä, там не було ніяких протестувальників, що це ä, дружній вогонь, так званий, да? що це помилково кинута своїми ж граната, якось ну в. Яка потрапила в свою, в свого ж а і це фактично підтвердження, що ця граната була дуже потужна. Тобто, очевидно, що це була граната російського виробництва і увазі граната світлошумова, а другий момент, що вона була модифікована, тобто не вже в будь-якому випадку, ну, і, і, речі, і моментів ми дуже багато. Ми з вами бачили, що так хаотично літали ці гранати. Да, я, я бачив, як їх скидали. На інститутській з багатоповерхівки, до прикладу, так в сторону мітингувальників, я намагався зараз зібрати якісь дуже важливі такі крихти інформації про те, про те, що відбувається зараз. Можливо, щось дуже важливе у нас зараз, щоб не залишилося, знаєте, поза нашою розмовою. І у вас є що повідомити? Ну, я вважаю важливим е також е негативним. Негативною дуже подією, призначення заступником голови ДБР, колишнього адвоката Януковича. І, можливо, я так зараз скажу з іншого боку, чому це дуже негативна подія? Тому що, ну, окрім того, що всі так негативно ставляться до адвоката Януковича, але питання в тому, що як захисник. Підозрюваного Олександр Бабіков, ставши на позицію заступника керівника органу обвинувачення, фактично. Розслідування він підірвав баланс і головний принцип змагальності кримінального процесу і дав підстави захисту Януковича і самому Януковичу в майбутньому говорити про те, що порушено його базове право на захист, і всі докази зібрані під його під головуванням Бабікова, є недопустимими. Тут є конфлікт інтересів, коли це і конфлікт інтересів, і власне. Підваження всього розслідування, яке надалі буде відбуватися. Ось така ситуація на сьогодні, шановні. І Євгенія Закревська, адвокатка родин героїв Небесної Сотні, з нами була в студії. Я Дмитро Тузов. Дякую за вашу увагу. І далі в ефірі Радіо НВ. Новини Слухаємо. Радіо НВ.